Що? Добрий вечір, Ромухату. Дозвольте циганам погреться. Ми вам не докучаємо. Раз у год буваємо. Добрий вечір, щодрий вечір. Ходім громадой. Всіх віншуємо з колядой. А зараз співати будемо. Господаров з коляда віншувати. Ой, жовнєру, жовнєру, привіта мне в неділю. Дивлюю, летую, хатки з маслом затую. Хатки з маслом не хочу, горелицы не люблю. Люблю твою сироту, що вернеться к животу. Не люби ты горкой и не чужой жонки. Люби меня самую, что тебе я шаную. А под хвоста рыба с хвостом водиться не лее. Хорошая девчоночка, рабите не умеет. Рабите, не прибите, жать и не нагнеться. Як убачить казаченьку, як не перерветься. Ой, чиж то замок, что наварит хатка. Хорошая девчоночка, ты лихая матка. Ух, молодцы. Люцы добрые, тебе подобается вам свято? Ой, диво что, подобается, ну. Ну, коли вы нам рады, дыким вам до спогады. Як кажут наши люди, хай вам будуть досподобы верши, песні, а без песні жить не ёмко, хоть ты треснем. А зараз припевки співать будем.